Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Euro Choice. Приїхала отака цікава машинка. Шкода А8. Механіка, скажу, не дуже дорога, але й не дешева. Але вибір такий, що після А8 на сьому ти вже не сядеш. Давайте дивитися, чому. Так, друзі, давайте оглянемо цю машинку. Так, спочатку я вам зроблю невеличкий опис, ми глянемо цю машину, далі поговоримо по цінам, що і за скільки можна купити. Дивіться, в нас дуже в цікавому кольорі. Він такий, я не знаю, перламутровий колір. Зараз вона, коли в нас похмура погода, вона темно-синя, і вона по документам іде темно-синя, а коли світить ярко сонце, вона переливається в зелений колір. Дуже гарний колір. А LED денні ходові вогні, повністю LED світло, крім показчиків повороту. Отак в нас сформовані фари, зверху LED, які світять на рефлектор, і у вас ближнє, дальнє іде повністю LED-овське. Так само противотуманочки йдуть LED-овські. Є маленькі коцки по машині, але самі розумієте, що без коцок нефарбовану машину ви не візьмете. Такі реалії, машина їздила в Німеччині по автобамі, і тому такі коцки. У нас іде радар, але функції адаптивного круїзу немає, але є екстрене гальмування перед цими пішоходами в місті, ну і ще там перед автомобілями. Розмір гуми зараз 205/60 R16. Стандартний розмір в Європі, чогось замінили. Я скажу, майже всі машини перейшли, в кого по стандартну 16-ки, вони перейшли на 60-й розмір. Не знаю чому, щоб, мабуть, вона була м'якша, але я скажу, вона дуже м'якенька ця машинка. Отакий в неї цікавий, гарний протектор гуми ще. Цікаво, якого вона року, 22-го року. Це вже були замінені колеса, машина в нас 20-го року, кінець 20-го року. По дискам, ну, практично немає ні виробітки, нічого. Пробіг скажу чуть-чуть пізніше. Я скажу, і нові Форди, та й багато зараз виробників вже 55-ку не ставлять, ставлять 60-ку. Блискучих рейлінгів нічого такого немає, але рейлінги в стандартному кольорі, в чорному, іде заводське тонування в нас. Можна сказати, євротонування, бачимо притоновану задню частину. От такі в нас нові вже ліхтарики. Зараз ми це все повключаємо. Позаду яка гума? Ну, гума десь 50%. Спереді 80%. Дуже гарна гума. Давайте ми глянемо спочатку світло. А далі перейдемо до багажника і по всьому. Машина постійно пищить, щось розказує, каже, що в неї працює двигун, нова класна приборна графічна панель, куча підсказок. Включимо світло. На зараз в авторежимі. Ми включимо ближнє світло. Увага, двигун працює. В курсі. Так, ми включили ближнє світло. Як ми бачимо, у нас тільки два відділа фар запрацювали. Денні ходові вогні чуть-чуть притухли. І отак, отак білим світлом по обидві сторони світять у нас фари. Дальнє світло займають от
оці два сектори. Зараз ми ще включимо противотуманочку. Давайте глянемо, як в нас малюються задні ліхтарики. Ага, отак. Ну, це зараз просто в такому режимі працює моя камера. І тому чуть-чуть ці ліхтарі мерехтять. Але я скажу, дуже гарна така позаду ця машина. Давайте включимо ще. До речі, у нас тут повністю вже весь блок LED. Не знаю, для чого було ще залишати оту лампочку на показчик повороту. Включимо противотуманочку. Противотуманна фара у нас написано працює. Дуже, дуже добре, що Шкода ставить українську мову, що все зрозуміло. От. Дуже гарна оптика. Я скажу, цього достатньо. Це одна з самих простіших на А8. Але, я скажу, вона дуже гарно світить. І її, можна сказати, що з головою достатньо. Ну, да, вона не вирізає машини з потоку. Так. Габаритний вогонь. Вимкнене світло. І ми включили режим авто. Всі підсказочки у нас тут світяться. До речі, повний безключовий доступ. Покажу, як працює на всіх дверках. Давайте почнемо з задньої частини. Ось такий у нас велетенський багажник. Ще, друзі, зараз я звідси вийняв шини. Я вам з боку включаю відео. Тут ще йде повний комплект. Ну, тут два комплекти коліс. І ще є один комплект коліс на металевих дисках з оригінальними колпаками. Так само, дві гуми хороші, ну, дві можна буде замінити або ще поставити назад і ще поїздити. У нас є отакі крючочки, є знак аварійки, жилет, аптечка. Не знаю чому, ще німці кладуть і маски. Може так треба по правилам, не знаю, поправте, якщо я не правий. Дві полочки, два крючочка, один, другий. Ну, тут, як кажуть, собача сітка, але не знаю, може щось інше возили, запах собаки тут немає, бо тваринок то чути, коли возили, але є і інша сіточка. Так, це мої речі, тільки що помили машину, щоб було зрозуміло, на що дивитися, а то машинка проїхала своїм ходом. Ну, не повністю, але частково їхала. Як ми бачимо, у нас тут запаски немає. Отак, коли ви відкриваєте перше відділення, ви попадаєте в такий глибокий бокс. Ой, я навіть не знаю, мабуть, на літрів 20-30, куди ви свої каністерки, отакі речі, отуди взяли, покидали тряпочки, і у вас, дивіться, скільки місця, і тут все пустенько. Далі в нас є компресор, є рідина для ремонту шин, є витягувати колпачки, оригінальні колпачки на диски, вони теж тут присутні. Друзі, нічого не витягую з машин, от гарні будуть на диски надіти, гарні колпачки. І ще тут в нас є ще окрема сіточка, якщо треба, ну от оця, як вона, тряпчана сітка, яку можна сюди повісити замість цієї металевої. А це в нас ще до чого? Я навіть не бачив. Не зрозуміло до чого, ну це не до компресора. Хтось забув свої речі. Так, це в нас йде до компресора провода. І ще хтось щось своє забув. Є крючок, ну, я скажу так, повністю все є. Ніхто нічого не витягує. Що там? Там вже далі метал. Нова Шкода Октавія має 640 літрів об'єм багажного відділення, а сьома по характеристикам 610. 30 літрів, не знаю, 30 літрів Шкода врахувала отут отей ящик, чи вони, мабуть, може, я так думаю, що вони чуть-чуть розширили отут місце. Я скажу, там достатньо. Бачите, отут сховалася аптечка, і тут ще багато чого стане. Ну, дуже великий багажник, я скажу, багажник просто велетенський. Достатньо, така середня альтернатива між Пасатом і Гольфом.
можна взяти Октавію по об'єму багажника та практично майже той самий Passat. І така, вона чуть-чуть меншенька, збитенька машина. І я скажу, Октавія зазвичай йде чуть-чуть з більшим кліренсом. І тут теж так само, як бачимо, є не фальш воздуховоди для охолодження передніх гальм. От видно через крило. Теж така цікава функція. Оці штучки власник захоче познімає. Я скажу, бо ця сіточка, як чуть-чуть їдеш, вона дрібіжить. От такі два положення має полочка. Теж класно, бо чогось багато виробників переходять от на цю, яка там защолкується, вона постійно вісить. А тут ви собі раз, вона зайняла друге положення, ви собі там поклали речі і все. Якщо вам треба повністю, отак ви її сховали. Є люк. Теж LED. У нас вже йде підсвіточка, немає в нас камери, у нас є задні парктроніки. Дуже цікава комплектація, тому що в нас є безключовий доступ утримання в полосі, там, а і тільки задні парктроніки. Що по кузову? Отакі є якісь дрібненькі царапинки. Машина проїхала 200 тисяч, до речі, пробіг машинки 200 тисяч. І тут хтось зачепив бордюр, але я скажу, те практично і не видно. Ну, або машина має якісь нюансики. От я можу сказати, це називається отакі притертості, от там, або сколики. Це можна назвати, ну там, косметика. Або ви маєте косметику, або ви маєте косметичну гарну машину, але при цьому у вас там шпаклівка, там шпаклівка, там ще щось. Ну і ви тоді, а тут ви розумієте, що це за машина. Дуже гарний такий малюнок дисків. Ой, я ще не знав, що такі дельти їздять. Та й ладно. Давайте глянемо, що у нас по салону. Мабуть, треба перевірити місце позаду, а потім будемо оглядати передню частину. Тут є про що розповідати. Так. Сідаю я. Дуже зручно, ну тут місця дуже багато, дивіться, нога випрямляється повністю, бо тут, я скажу, отакий зубчик і до коліна дуже близько, ну відсовуватись далі я вже не буду, бо я на такий великий, на такій, на добрій довжині, для того, щоб, от в мене майже вирівнюється нога, тобто я сів дуже зручно. Зараз ми глянемо, як у нас місце буде ззаду. Так, тут є мій мікрофон і зонтик. Зонтик мій. Взяв, бо тільки що мив машину, бо дощ. Так, що ми бачимо? Тонування бачимо. Гарні вставочки. Отак зроблені отвори під динаміки. Дуже непогано. Широко, я скажу так, відкриваються двері. Зручно буде сідати. Гарні підголовнички. От коли я повністю відкинувся, то тут на 3-4 пальці є місце. Ну, повірте, спереду я сів місця дуже багатько. Тому, навіть коли ви, в мене зріст 1,86 м, і я там сів на витягнуту ногу. І я скажу, тут позаду місця ще й достатньо. Є отакі карманчики. Скажу так, прикольні сидіння. Я не знаю, чи буде зручно позаду сидіти за такими сідушками, бо вони багато закривають обзору. Ну, такі вони широкі, широкі от в цих місцях. Та але я скажу, що великі вікна, можна їхати. Дуже зручна посадочка. Є такі карманчики для зонтика. Ой, для зонтика, кажу, бачу зонтики, кажу, для зонтика, для телефончиків. Що в нас тут? У нас немає розетки, зазвичай тут йде розетка на 220, це, мабуть, в інших комплектаціях, в дорожчих чуть-чуть. Але теж є третя зона клімату і в нас є підігрів дивану. А підігрів дивану зараз не активований, він активовується там. Тобто не час для того, щоб тут жаритись, видно на цих сидіннях. Класні сідушки, дуже отакі зручні для спини. Ну і дуже зручно сидіти. Так, і що у нас тут? Є отакий цікавий двокутничок.
є місце для ручки. Не знаю, чи хтось буде писати тут в дорозі, але такий широкий, що А4 аркуш покласти, щось заповнити, якийсь документ. Ну, я думаю, що це не бізнес-клас машина, але може бути. Це тут місце за щолочкою. Тут є ще така тримачка для планшета. Ви можете сюди ставити і їхати. Або вішається сюди, або ставиться в це місце доволі непогано. Ізофікси. Вже не треба ці колпачки знімати для того, щоб пристібнути дитяче автокрісло. Дуже в доступному місці. Чистий, гарний салончик. Клімат, що у нас? Ага, клімат. У нас стоїть замочок там. Для того, щоб дітки позаду нічого собі не змінили. А їхали з правильною температурою. Вон там можна зняти блокування для заднього ряду. І буде все добре. Дивлюся, форма дзеркал практично і не змінилася. Да, постійно пищить, ключа немає, ще щось, підсказки, глянцеві вставки чорні. Що ми можемо сказати по сидінням? Сидіння ще піднімаються, ще їдуть назад. У нас є отаке регулювання підпори для спини. Але я скажу, і так вона дуже зручні, оці сидіння. Навіть те, що в нас там не в топовій комплектації не виїжджає от спинка для ніг, але саме сидіння, воно довге, воно значно довше, мабуть, чим в попередньої Шкоди, плюс от така глибока підтримка, і так само тут для плечей, ну я скажу, дуже зручні сидіння. Огляд з місця водія, я скажу так, і не сильно і змінився. Ну, таких сліпих зон практично і немає. Навіть от видно, що тут у нас проглядається місце між дзеркалом, хоча б там чуть-чуть, але воно проглядається. І я скажу, стойка не сильно товста. Стоєчка, скільки вона там займає, пару сантиметрів, там до 7 сантиметрів. І тому, ну, місця, ну, оглядовість дуже класна. Ну, такі рішення, такі тунелі. Ну, цікаво. Така чешуя, пластик виконаний в формі якихось ромбіків чи чешуї, не знаю. Щось, ну, виглядає гарно. У нас нове кермо на нових Октавіях, на новій Скалі. Є отаке зрізане кермо. Я скажу, привикаєш, доволі цікаво. Цікаво, тут ти собі їдеш, тримаєш, отак хоч тримаєш. Що цікавого, і, наприклад, плюс між гольфом, тут залишилися фізичні кнопки. Ви можете додати гучність. До речі, це зараз я перемикаю радіо, кажу, гучність. Так. Класік, бізнес. Ага, це я не те клапав. Так. Джаз. У нас є. А гучність. Ага, гучність ми отак. І плюс у нас оця кнопочка, плюс вона вмикається. Ми вмикнули, вимикнули звук. Ага, ще я сам не розібрався. Це у нас голосовий помічник. Він для української мови чомусь ще недоступний. Не знаю, якою можна. Перемикання радіохвиль. І в нас є вмикання рульового керма. От, ага, декілька положень є. Три положення ви вимкнули. І такі інформативні підсказки гарно читаються. І ви бачите, бо коли пропадає у вас якась частина спідометра, ви завжди звертаєте увагу, що ж там. І доволі так непогано читається. Ця у нас частина відповідає так за круїз. Вмикається, вимикається. Асистенти, обмежувач. От у нас для фронт асистент для зіткнення там з пішоходами, з машинами. Активне в нас утримання в полосі. От в нас підсказочки. Отут в нас вона завжди бачить полоски, вас вертає по центру. Нажали, сховалися. Кнопка відповідає за круїз. І ми перемикаємо між стилями приборної панелі. І плюс кольосиком ми нажимаємо, коли ми розуміємо якесь повідомлення. Від двигун працює, я знаю. Двері відкриті, я знаю. Все, у нас відповідає так само оце кольосико, плюс воно крутиться.
можемо включити меню асистентів, меню навігації. Все основне виводиться, я скажу, тут маленьким спідометр, але ви собі, коли їдете по навігації, дуже зручно. Не знаю чому, але не виводиться Android Auto, Apple CarPlay на цей дисплей. Коли ви тут їдете по CarPlay, то тут у вас звичайна навігація. Ну, щось недопрацьовано. Може, потім вони виправили. Звичайне пусте меню. І в нас вже йдуть спідометр, тахометр, паливо і температура. По витраті я потім розповім, є що розповідати, коли будемо біля капота говорити про двигун. Що ми можемо? Ми можемо змінити, що в нас тут має бути. Запас ходу, AdBlue, асистент вивести. О, музика теж прикольно, хай буде музика. Мені так більше і запас ходу. Основне, що вам потрібно, плюс ви дивитесь сюди на навігацію. Ну, доволі таке інформативна приборна панель. Ввечері теж вона класно працює. Не сліпить нічого. Все читається дуже класно і великими цифриками спідометр по центрі. Так само можна змінювати те, що ви хочете з цієї сторони. Налаштовуєте повністю під себе так, як захочете. Нова мультимедійна система. Великий її плюс, вона підтримує вже безпровідний CarPlay, точно підтримує безпровідний, не знаю, чи Android Auto. Ну, я думаю, що має підтримувати. Я скажу так, Android Auto CarPlay може бути провідний, ви підключаєтесь, але в меню вибираєте чи так, отут є кнопочки для підзарядки, і в нас є безпровідна зарядка в цьому місці, сюди влізе любий телефон. Є в нас два вихіди Type-C, рычаг переключення передач, у нас йде парктронік, функція автохол, такий підстаканечок, сюди можете теж класти телефон. От скрізь отакі у нас гравіювання. Гарненько воно так собі. Ну, гарненько, як на зовнішній вигляд. І я скажу так, воно цупкеньке. Таке собі рішення, по-чесному. Ці воздуховоди мають десь бути зверху. Чесно, от мені не сильно зручно. Чи до цього треба привикати, ти собі привикнеш, але воно дує як то з ніг. Воно дує з ніг і воно дує знизу. Мені не сильно сподобалося. Я б за те, щоб вони мали тут десь бути зверху. Але розумію, так як тут все промальовано, це неможливо. Ну, на зовнішній вигляд непогано. З практичної, так собі, великий бокс. Шкір зам піднімається, опускається, налаштовуєте під себе місце для ключиків, або ключики у вас постійно йдуть в кармані. Гарненько, навіть і тут такі блискучі полосочки. Все продумано. Шкода попродумувала. Сенсорні у нас вже кнопки. Нажали, ну, просто провели, а отак. І так теж працює. Бачите, навіть не потрібно торкатися. У нас є кнопка SOS. Тут зараз не працює. О, треба очки забрати. Визов допомоги. Ну, воно теж не потрібно. Так. Це в нас зараз включення, коли ми відкриваємо двері. Так, я знаю, що двигун працює. І плюс, і вони закриваються. Треба включити світло. Включаєте повністю все по салону. Так, ви собі, коли треба там документи, провели, включили, виключили. Нова мультимедійна система. Ми щось від неї відійшли. Безпровідний, провідний CarPlay, безпровідна зарядка. Це у нас 8,5. Зараз я стою. Я скажу так, що помив машину і стою, знімаю відео. Машина працює. Так, 4,3 затривалий період за 4 тисячі кілометрів. Машина проїхала частину Польщі і України, до Києва проїхала своїм ходом. Тут була витрата 4,8, зараз 4,3 і середня швидкість там 60 кілометрів на годину. Я скажу, я вам зараз ставлю фотографії. При швидкості 100 вона їхала позаду евакуатора.
оператора, її витрата складала 3,4 літри на 100 кілометрів. Ми проїхали, коли 700 кілометрів, від повного баку впала тільки от одна друга полосочка. І в нас було ще там дуже багато, там запас ходу ще був на 1000 кілометрів. Я скажу, машина настільки економна, що ну це просто не передати. А, от дивіться, від заправки середня витрата склала 3,8. Ну, це ми стоїмо, бо вже середня швидкість впала, бо машина зараз десь ну, півгодинки, можна сказати, працює на місці. Ага, бачите, як воно цікаво. Можемо зразу в CarPlay. Он зараз, коли йде запис, працює, не працює. А, працює. Дивіться, як він ще швиденько працює. Угу. Я, до речі, знімаю на цей телефон, до якого зараз підключилася. Трішки підгальмовує, я скажу так. Але це, вийдемо з нього. Навігація. Навігація українською мовою. День, ніч, автоматично. Ага. Немає даних, тобто підтягує пробки. В нас на даний час чомусь вона не підтягує. А, знов вертаємося на головний екран. Тут ці іконки можете міняти. Вертаємося назад в радіо. Всі доступні радіохвилі з іконками зразу підтягуються. Теж прикольно, можете додати в ізбранні те, що треба. Відразу в автомобіль. З кушинок добре, сервіс, треба зробити сервіс. Повідомлення, гарно промальована Октавія, але чуть-чуть в кращій комплектації. Так, глянемо, що у нас так по налаштуванням. Дуже багато налаштування. Проведи мене додому. Все, це тільки так. Ближнє світло. І коректор фар. Можемо піднімати, опускати. Ага. Так, підняті на повністю. Автоматичне ближнє світло в дощ. Комфортне керування показчиками повороту. Тобто машина підсвічує протиотуманками повороти, коли ви повертаєте на невеликій швидкості. Так, шини. Попередження про перевищення швидкості можна задати. А, так. Гальма. Що в нас тут гальма? Угу. Так, вікна. Всі вікна, це тобто з брілка можна відкрити всі вікна. Так само, так, безключовий в нас активований. Центральний замок, відмикання всі двері. Можете задати там або окремі двері, або одна сторона. А, хай будуть всі. Так, я скажу, дуже воно швиденько все працює. Ще скажу, в автоматі працює, плюс коли в нас працює передній склоочисник в автоматі, от зараз був дощ, то плюс і в нас і працює задній. Ви можете це вмикати-вимикати, це теж дуже класна функція. Склоочисники в сервісному положенні, а ну-ка, оп. І все, ви собі міняєте. Ага, прикольно. Так, нахил, кут нахилу фар, ближнє, дзеркало, що в нас дзеркало, синхронне регулювання, складання в разі замикання, комфортне світло. Так, а це ми вже дивилися, так. А, угу. Комбінація приладів, так, екопоради, скинути від запуску. Так, фонова підсвітка, в нас є фонова підсвітка, підсвічування приладів і перемикачів. Тобто, ну, тут такої, як фонової підсвітки, кольору немає. Все, зовні, це все у нас? Більше нічого немає? Більше нічого немає. Так, це у нас дані про автомобіль і те, що, от бачите, вже витрата затривали і від заправки. Переходимо в меню. Меню дуже багато іконок. Так, у нас один екран. Да, один. Це ми попали в верхній.
Так, ні, вертаємося назад. Асистенти, налаштування, ну, деяке меню виглядає так само, як і попереднє. Є CarPlay, радіо, навігація, ну, нічого такого особливого. Але гарна чіткість. У нас є ще одне меню клімату. Попадаємо сюди. У нас немає такого, як зазвичай було раніше, що ми регулювали там, наприклад, як там верх, всередину і там і знизу напрямок повітря, з якою частотою у нас крутиться вентилятор, яка температура. У нас зараз є клімат, і ми вибираємо, в якому режимі. Обігрів ніг, обігрів рук, тобто на руки буде дути, на ноги більше тепло, це взимку, охолодження ніг. От у цього не вистачає, скажу, дуже класна функція, коли ти їдеш на звичайному кліматі, от, наприклад, там, та на попередньому вагу, на Volkswagen, на попередній Шкоді, там, на сьомій. Цієї функції не було. У вас холодне повітря завжди йде звідси. А отут є обдув ніг. Тобто не завжди, але час від часу вона дує холодним на ноги. Теж класно. Свіже повітря продуває салон. Теж дуже класно. От я казав, у нас ключик. Ми можемо і розблокувати, але хай буде заблоковано. Ну і все. Так. Що у нас? Ну це... От у цей примітивний ручний режим, у нас все стоїть в авторежимі, вибирається інтенсивність, але от у ці закладки дуже класні. Так, чисте повітря, і що у нас по налаштуванням? Автоматична рециркуляція, автоматичне увімкнення догрівача, це тобто в нас тут є електротен над радіатором із спіральками, і коли взимку холодно, поки прогріється дизельний двигун, це дуже довго часу займає, нагрівається спіралька, у вас іде тепле повітря. Підігрів рульового колеса, можна автоматично підігрів сидінь на зараз вимкнути, і ми можемо увімкнути. Це для того, щоб там ненароком ти собі його не вимкнув. Хай лучше буде вимкнути. І вертаємося назад. Гарної якості екран. В зручному місці. Не перекривається нічого. Он зараз від, так можна сказати, від водія, від першої особи. Як ви бачите, дуже зручно. Ви бачите заднє віконечко, і я скажу так, дуже гарна оглядовість машинки. Ще, друзі, хотів показати, все в нас обшито, всі місця, місце для сервіски є, обдув, холодильник, можна сказати, є, а сервіски, виписки, техогляд є в нас, ну, є отакі сервісні виписки. Це те, що зараз тільки дає Шкода, бо я скажу, що сервісної такої книжки і немає. От в нас іде, виходить, інструкція, і отут, коли її купляли, вона заповнюється. Все більше вам такої книжечки, поняття нової книжки сервісної немає. Може, в нас в Україні є, а в Європі цього немає. Мікроліфт працює, підсвітка є. Оці всі місця, вони... Воно все повністю прошито, нічого тарабанити вас не буде. Я скажу, такі глибокі місця, теж дуже зручно. І до цього регулювання треба привикнути, трішки сховане, але я скажу, особливо нічого вам там і не, там далі і не треба шукати. Раз собі налаштували, та і все. Для дітей замикаєте вікна. Я так розумію, праву і ліву сторону, і, мабуть, вони теж замикаються з центральним замком. А цей карманчик в нас є? Є. Ага. Гумка залишилась того, хто їхав за кермом, але він теж тут, дивіться, прошитий. Тут тарабанити не буде. Форд про це не подумав. Ну, я скажу, мабуть, мені ця Шкода дуже сильно сподобалася. Дуже класна, економна машина. Значок. Кину зараз вставочку, історія значків Шкоди. Колись був він, вернулися опять до нього. Ну, що тут можна сказати? Можна сказати, що він помитий.
ну, його зовні тут дилер помив, але я скажу, от в цих місцях він залишився, ну, в такому стані, як і був. Зараз подивимося різницю. О, він став таки голосніше працювати. До речі, кришка гасить оці всякі такі паразитні звуки дрібних деталей, якогось дрібіжання, ще чогось там розпідвалів. От, ну, тут такого, я скажу, кришка доволі, да, непогано гасить. Нової форми кришка. Трішки зекономили на шумці. Її стало значно менше. До речі, тут її багато. Я так зрозумів, що вона свою роль виконує. Плюс у нас вже тримачки не по центрі, а йдуть у нас по бокам. Що можна цікаво сказати про цей двигун? Якщо ми зовні подивимося, чим він став відрізнятися? Ну, практично нічим. Це вже новий іде в нас інтеркулер, вже, ну, на Євро-6 двигунах. Але ми бачимо різницю по новому бачку охлаждайки і по новій кришці. Але коли ще тут в це місце заглянути, Volkswagen ВАГ, можна сказати, виправив своє недопрацювання по посадочним місцям форсунок. Вони, по-перше, там трішки змінили сальнички і конструкцію саму, як прижимаються от самі форсуночки. І в цих місцях, ну, як вони заявляють, що вони убрали проблему з підтіканням масла, чи, ну, підтіканням, чи запотіванням, наприклад, тих посадочних місць. Але вони ще плюс поставили тут шумку. А, я зрозумів. Те, що вони зекономили тут, вони додали в ці місця, куди стало важче добиратися, дуже багато стало більше розбирати. Але я скажу, там, як вони заявляють, що буде завжди сухо. Турбіна теж на тому самому місці. Я так розумію, це, мабуть, датчик NOx у нас додався. Чи AdBlue. Раніше тут нічого такого не було. Не знаю, щось новеньке. А в нас це двохлітровий новий двигун. Цього року тут ніяких страхових випадків, нічого по цій машині не було. Ще хочу показати, які ключики. Я забувся про них. Дивіться, отакі вже глянцеві нові ключики. Зараз я покажу, як вона замикається. Так, ми її виключаємо. От така гарна анімація. Виїжджає Октавія і показує, скільки ви проїхали. І показує, що там вімкнуте світло, відкриті дверки. Дверки закриваємо, анімація працює, все, дверки закрилися. У нас безключовий іде по всім дверкам. Притулили, дзеркала склалися. Відкриваємо, розклалися, дверки відкрилися, закрилися. Це теж дуже класно, бо я скажу так, що теж працює. Тільки що блимнуло, оп, все. І коли треба замикнути, раз, і склалися. Тобто повністю по всьому. І ще дуже така цікава річ, що теж безключовий позаду є. В машини відкриваються дзеркала, ну зараз не відкрилися, бо ми її постійно там клапали. Відкривається дзеркало, але сама машина не відкривається. Ви коли замикаєте, вам не треба нічого робити. От вона сама раз блимнула і закрилася. Ага, вона у нас закрита. Відкрили. Є доступ до баку. Я скажу так, без AdBlue вже нікуди. AdBlue вже наше все. Екологія. І так, друзі, хто хоче щось подібне, без проблем, Volkswagen, Golf, Audi, ну, те, що є в Німеччині, без проблем, звертайтеся, робиться діагностика, перевіряється по сервісу на офіціалі і під ключ привозиться. Ви маєте уявлення, яка вона була там, де вона була куплена, за скільки вона була куплена і які затрати по ній ви несете. Це все, ну, відкрито говориться, ніхто нічого не скриває. Є такі машинки, якщо подивитися, є чуть дешевших, я скажу, мабуть, і не буде, з більшими пробігами. Ну, те, що можна взяти, це такий не з ринка на механіці, в такій не самій топовій комплектації, але в достатній комплектації.
19-20 з копійками можна взяти вже і на автоматі, можна взяти Гольфа чи Октавію. Я скажу, великої різниці немає, що з них брати, але Октавія, чесно, забрала моє серце, дуже сподобалася, мабуть, наступна буде щось от таке подібне. Дуже класна машинка. Тому, друзі, нарізочка з музею Шкода з Чехії, що цікавого я там бачив. Все, до нових авто, не пропускайте відео, далі буде цікавіше. Все, пока. Шкодовський перший, типа, вело-мотоцикл якийсь. Такі цікаві гальма були. Глушничок. Вилочка яка. Я так зрозумів, що обмеження швидкості не було. Обмежувач, коли вже пішло, то треба гальмувати. От якраз відео Октавія 1960 року. Шкода Октавія. Не схоже вам ні на що. Колпачки. Ще. Ну, я думаю, що балансування це не тих років. Думаю, тоді не балансували. Білий шкіряний салон. Приборка. Клас. Комбінований салончик. От вам перша Октавія. Так, а це перший Суперб 1940 року. Дуже класна. Гарна машина. Ви гляньте, скільки там місця. Ох, нічого собі, яке кермо. От так виглядає перше Суперб. Дивіться, з якого року пішла комплектація Лаурін Клемент. З 1929 року. Особливість. Дерев'яні колеса, велюровий салончик, отакий, блискучі ободки, і от оце один з перших значків, я так розумію, Шкода до нього і назад повернулася. Прикольно, це ще комплектація в них іде. З 1929 року. Багато комплектація була.